міській лікарні готується встановити ще один комп'ютерний томограф. Приміщення для нього активно облаштовують на першому поверсі лікарні поряд з вже діючим кабінетом комп'ютерної томографії. Наше міське вже буде КТ, це в рамках опорної лікарні, придбане за кошти державного бюджету, вартість приблизно 11 мільйонів 300 тисяч гривень. Ми плануємо, розпочали, ви сьогодні бачили, розпочали ремонтні роботи підготовчі по встановленню цього КТ, по підготовці кабінету КТ. Це буде наше комунальне міське, яке дозволить користуватися нашим всім міським мешканцям. Крім того, дозволить лікарні заробляти певні кошти. Про вартість ми говорити не будемо, тому що будемо розраховувати, будемо бачити, як воно буде надалі працювати. Очільник Сміли, котрий особисто приїхав пересвідчитися у тому, що дороговартісне обладнання таки доправили в Смілу і розмістили в лікарні, проінспектував і ремонтні роботи приймального відділення, що вже нині на завершальній стадії. Для обробки інструментів. Обробляються інструменти, мельно-перекисний рушник. Перестерилізаційне очищення спочатку. Тут перестерилізаційне, готується до стерилізації інструментів. Це обладнання завезене 73-72 року. На даний момент все придбати ми не можемо, тому вже коли переїдуть все сюди, посчитаємо, порахуємо і все придбаємо. Але ми вже купили паровий, супержаровий, далі завезеться обновлення. Зараз нам важлива задача запустити процес роботи стерилізаційно, тому що ми зараз стоїмо, орендуємо стерилізаційні автоклави в інших структурних підрозділах, тому нам зараз в першу чергу запуститися, а потім будемо обновлення вже дивитися по ходу дії, яке буде. Показали міському голові майже завершений майбутній маніпуляційний кабінет, де планують вакцинувати населення, новостворене оглядове вікно, невелику реанімаційну та протишокову кімнати. Тут буде так само стоять койка невідкладної допомоги протишокової терапії. Тут так само є кулер, є гаряча холодна вода, функціональні ліжка нові тут є, повністю функціональні. Облаштували нові санвузли, якими зможуть скористатися і люди з інвалідністю. Також у вестибюлі збудували пандус. Для зручності відвідувачів лікарні на першому поверсі створили і безкоштовну зону Wi-Fi. Після завершення нам потрібно буде за кошти все ж таки міського бюджету, можливо, за кошти НЦЗУ, ми будемо працювати з директором комунального некомерційного закладу про те, щоб оновити ресепшн, поставити тут сучасне, оновити меблі, оновити деяке обладнання, тому що сьогодні ми були в стерилізаційній, деяке обладнання вже на сьогоднішній день ми закупили за кошти міського бюджету, деяке буде ще закуплено для того, щоб збільшити надання пакетів послуг для НЦЗУ, тим самим збільшивши надходження з державного бюджету для утримання цієї лікарні. Оглянули високопосадовці і неврологічне відділення. Воно вкрай потребує ремонту. Там нині не найкраща ситуація і протікає дах. Тож міський голова, котрий особисто побачив умови перебування хворих, зробив певні висновки і озвучив головні пріоритети. Сьогодні продовжується ремонт приймального відділення вже на завершальній стадії в рамках великого будівництва програми президента. Дуже приємно дивитися перетворення нашого приймального відділення. Звичайно, багато є ще у нас роботи, зокрема неврологічне відділення, куди ми піднялися, побачили страшні умови неврології, в які знаходяться люди. Це протікший дах, тому в пріоритеті у нас на цей рік виготовити проєктно-кошторисну документацію на дах, можливо, на утеплення всієї лікарні, звичайно, на ремонт неврологічного відділення, реанімаційного відділення. Тому будемо працювати в цих напрямках разом з обласною владою, з нашим губернатором Скічко Олександром Олександровичем, з державною владою, з нашими нардепами. Я думаю, що за пару років лікарня перевтілиться в той об'єкт, який необхідний, який би хотіли бачити мешканці нашого міста.